Усиновлена дитина – це юридична форма, це дитина стає спадкоємцем. Основний мотив усиновлення дитини – це спадкоємця, знайти спадкоємця. Тобто сімейна пара не може родити, народити власну дитину. Вони беруть спадкоємця, дитина перестає бути сиротою, вона отримає прізвище, ім'я по батькові нове, вона отримає нову дату народження в переділах там, плюс-мінус півроку від реальної, нове свідоцтво про народження. Є тайне усиновлення, в жодному разі ніхто не здогадається, бо то ж є імітація вагітності, ніхто не здогадається, що це усиновлена дитина, вона стає рідною. Це усиновлення. Там, де одноразова грошова допомога, як при народженні. Все. Більше ніякої підтримки від держави немає. А от прийомні сім'ї – це діти, які не втрачають статус усиновлення, дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. Юридично вони знаходяться в прийомній сім'ї до 18 років. Або, якщо вони потрапляють в вищий навчальний заклад, поступають до 23 або до закінчення цього закладу. Держава підтримує ці сім'ї, надає дітям два прожиткових мінімуми відповідно до їх віку, там від 6 до 18, там близько 3,5 тисяч гривень. Ну, батько мене може поправити. Крім того, самі батьки-вихователі отримують від цієї суми 35%. Це, ну, ми не називаємо це заробітною платою. За надання соціальних послуг. Це, да, це немає трудових відносин, це немає трудових книжок, ви не платите податки всі, ну, це за надання соціальних послуг громаді. Тобто, оце є гроші на утримання дітей. Те ж саме в дитячому будинку сімейного типу, а підопічні діти теж отримують ці кошти, але опікуни і піклувальники не отримають це 35%. Це все різні форми влаштування. Юридично вони мають різні наслідки. Це не синоніми.